Хочете мати власну трубу? Правда, круто? Я теж так вважаю. А це можливо. Щоправда, на довготривалий термін це у вас може вийти лише з водопровідною. Щодо інших газових мереж, тут те, що ви проклали за власні гроші, у вас відразу, згідно з чинним законодавством, заберуть у власність олігарха. Але перед цим, як і на водопровідній, так і на газовій трубі, можна трішки нажитися. Як це вже зробили спритники у Підгайцях. Про це у черговій програмі «Спецтема». Під час зведення нового будинку чи реконструкції старого, власник іноді стикається із рядом проблем, пов'язаних із нелогічними дозволами. Раптом людина дізнається, що оця, що отут поряд мережа, то вона чиясь. І ти своє під'єднання до загальної централізованої мережі повинен узгодити із якимось власником цієї труби. І насправді в законодавстві таке є. Зіткнулася я з такою проблемою, коли підключати воду і газ. Коли розробляєш робочий проєкт, там передбачений такий пункт, що отримати дозвіл від власника мереж. Ну, я собі так розуміла, що це абсолютно нормально, тому що дійсно можуть бути кооперативи, правильно, які вимагають такий от підтвердження, що вони дали дозвіл стати учасником. Все відбувається так. Перший забудовник або за свої гроші прокладає мережу, або шукає співфінансування по сусідах. Після прокладання загальна сума витрат відома, і вона розподіляється між усіма учасниками спілки. Логічно, коли хтось новий приєднується до неї, він платить. І відсоток повертають власникам. Такі в нас ситуації, їх просто масу. Те, що я сказав, що по цих громадах, які не входять в Луцьку ОТГ, Братинка, Підгайцівська, там взагалі наших мереж, вони навіть ніхто теоретично не може нам передати їх на обслуговування. Тому там все приватне. Спочатку одна людина проклала великий водогін до своєї вулиці і там приєдналася. Далі приєднувалася в той сусідній вулиці, проклав вже від цієї ділянки мережі ще свою ділянку. Далі хтось далі протягнув кінець вулиці, вже ми отримали три власника. Є адекватні вимоги, коли ми там, бо ми ж так цікавимося в людей, що, які суми, хто як вимагає. Тобто є абсолютно об'єктивно. Людина показує кошторис, за скільки він зробив. Він потенційно показує, що тут може приєднатися 5 людей, тому він на 5 це ділить, і людині показує, людина це розуміє, що або вона платить 1/5, або сама те саме робить, будує в 5 разів дорожче. На сьогодні прилеглим до Луцька громадам немає альтернативи, як користуватися послугами водоканалу обласного центру. Бо щоб відмовитися від послуг комунального підприємства міста, спочатку треба збудувати самотужки, власні очисні, що вартує шалені гроші. В нас КП «Луцькводоканал» – це підприємство Луцької територіальної громади. Але водночас ми дуже багато населених пунктів забезпечуємо, зокрема Боратинської ОТГ і Підгайцівської ОТГ. Там в тому складі в Боратинській десь 3-4 населених пункти, які отримують централізоване водопостачання і частково водовідведення, і так само і Підгайцівській. Але навіть ті мережі, які в цих громадах, ми їх за будь-яких умов на свій баланс не беремо. Бо якщо взяти оці територіальні громади, Боратинська та далі, там взагалі по мережах ніхто нічого не знає. Щось будувала сільська рада, щось будували з державного бюджету, якусь субвенцію вибили, щось будували житлові кооперативи, щось будували самі фізичні люди, щось будували прості підприємці. Воно ніхто не знає, в чому воно що перебуває. У комунальному підприємстві Підгайцівської громади й не чули, що є в них приватні мережі. Що стосується водопостачання по селі Підгайці, зокрема по вулиці Пилипа Орлика, то село Підгайці, що стосується водозабезпечення, повністю обслуговується Луцводоканалом. Підгайцівська сільська рада не має на балансі жодних мереж. Проте мешканець Підгайців Юрій Сподар вважає, що мережі по вулиці Пилипа Орлика, водопровідні і газові, належать йому. Адже раніше, з його слів, належали його батьку. Моя людина, яка вирішує ці питання, і ви з ним поспілкуєтесь. Людину, яка представляє інтереси Юрія Сподаря, звуть Вадимом. Він вважає себе адвокатом, щоправда, в жодному реєстрі юристів його даних немає. Даного чоловіка, до якого ви зрозуміли, батько покійний, звісно, вже його нема в живих. Тому років 4 назад, мабуть. Він був досить хорошим чоловіком. Зараз зібрав всі свої кошти,
засів ще кошти і зробив газ по цілій вулиці і зробив воду. І була домовленість кожного з власників ділянок. Так, ми будемо підключатися, ми тут будемо частинку до підключення повертати. Ну, так. Коли почалося діло підключень, кожен почав говорити так. Ай, ладно, а що ти мені скажеш, що ти мені зробиш, а що ти мені докажеш? І пішло-поїхало. Пані Тетяна живе в Підгайцях вже 2 роки. До всіх комунікацій під'єдналася одразу. І лише тепер в неї виникли проблеми. Точно 10 місяців газом, а водою вже меж 2 роки. Ну, тобто ніяких проблем в мене не було. Я вчасно все сплачую, я є добросовісний споживач, тому що я розумію, як це має бути. Ніяких претензій немає. І тут буквально от 13 жовтня до мене завітали додому гості. Я абсолютно без якогось там сумніву запускаю людей в хату, тому що це сусід. Юра, привіт! Він будується поряд зі мною. Що сталося? Ми будемо ініціювати вас відключати. Що ж сталося? Що, яка проблема? Ви незаконно користуєтеся послугами. Як? У вас все з порушенням? Та ви що? Як може бути з порушенням? То вас, ну, швидше, якщо мене підключили якось не так, то швидше має бути претензія до надавачів послуг, правильно? Ну, не до мене, я ж сама не робила підключення. Пані Тетяна почала розбиратися і з'ясувала, що мережа за документами належить не сусіду, а жінці Діані Дарук. А вона взагалі не місцева, а мешкала в селі Буяни Торчинської громади. Мешкала, бо жінки вже 5 років, як немає на цьому світі. Дарук Діна В'ячеславівна без апострофи. 06.05.61 року народження. Померла 5 серпня 2016 року. Жінка померла, а дозволи на труби від її імені і досі хтось видає. Ось свіженький цьогорічний, виданий сусіду пані Тетяни у вересні. Тут чітко пише: «Я, Дарук Діна В'ячеславівна, даю згоду на підключення». Коли я ходила по сусідах, вони кажуть: «Яка тобі Діана? Нам давав Василь дозвіл». Кажу: «Який Василь? Та він вже покійний». Тобто Дарук Діана В'ячеславівна, коли померла, став оцей сподар Василь, батько цього Юрія, ага, брати дозвіл. Потім він помер, тепер бере син. Але як помре син, то буде ходити його син. Ну, швидше все, що така якась як вже династія. Ну, тобто сусіди чому й не знали такої, що є така Дарук Діана В'ячеславівна, бо приходив сусід Вася, а тепер приходить сусід Юра. То які ж це, яка ж це Діана? Цікавимося, скільки ж коштує дозвіл на під'єднання до мережі. За газ озвучується $2000, за той дозвіл, за воду ніби 1000, але можна поторгувати за $800. Ну, наскільки я зараз чула, то сусід дешевше трошки його взяв вже в гривнях дозвіл. Але взяв дозвіл від Дарук Діани В'ячеславівни. Пані Тетяна так і не дочекалася обіцяних документів. Так само, як і ми. Документи ви можете показати? Дивіться, я собі думаю також, що в житті всі ж ми живемо, всі ми знаємо, що життя одне, другого немає. Нам треба за те, що ми робимо. Єдиний документ, якщо його можна так назвати, який реально показують так звані власники, це ось ця розписка. На ній підпис людини, якої 5 років немає в живих. Ні дати, ні печатки, чи чиєїсь візи, як то нотаріуса. Цей документ, там, звичайно, там оцінку йому мають давати правоохоронні органи. Але з того, що я бачу, я б радив би звертатися в поліцію на предмет самоправства та шахрайства. Оскільки якщо там власника на даний момент немає, таким, який юридичним чином був би власником, а є якась особа, яка видає себе за цього власника, відповідно, без будь-яких документів розпоряджається неналежним собі майном, то це є або шахрайство, або самоправство, або те і те. Ця історія – ще одне нагадування для всіх, що потрібно бути пильним і ретельно перевіряти документи. Кожну літеру, підпис, печатку. А у випадку отакої чи іншої нелогічності – не мовчати, а відстоювати своє право. Право не платити данину померлим, а насправді дуже живим і дуже спритним.